Мої вітання глядачам телекомпанії ITV. В ефірі програма «Об'єктив. Підсумки тижня». Місяць на посаді. Мерсум розповів про перші кроки своєї команди. Мінаєв проти Шульги. Екс-мер звинувачує губернатора у дерибанні землі. Сумські машинобудівники потребують термінової допомоги держави. Позначки на російських товарах. Чи потрібні вони сумським покупцям? Мальовничі Карпати або привітний псел. ITV оголошує переможців дитячого конкурсу від заводу імені Фрунзе. Звичайно ж, новин вартих уваги в тижневику більше, тож докладніше про них від репортерів ITV. Місяць на посаді. Мерсум вирішив не чекати 100 днів після обрання, аби розповісти про перші кроки своєї команди. Акцент зробив на допомозі військовим, бюджетних коштах, ЖКГ і прозорості нової влади. Звітувати щомісяця таке правило встановив для себе новий міський голова. Цьому вчить і підлеглих, аби громада знала, що і головне, для чого робить команда Олександра Лисенка. Спілкування ж у соцмережах мер замінює зустрічами з городянами. План такий: до 16-ї працюю в міській раді, а після 16-ї і десь до 20-ї, отак у нас виходить там 5, 6, 7, 8. Десь біля 4 часов працюємо у дворах, спілкуємося з людьми. Щоб цей зв'язок, який ми отримали до виборів, під час виборів, щоб він у нас не проривався. Свою доповідь поділяє на 6 умовних блоків. Перший – про допомогу військовим та біженцям. З бюджету вже виділено майже 100 тисяч гривень на бронежилети для сумського батальйону. А розпорядженням міського голови створено координаційний центр, що опікується питаннями благодійної допомоги армійцям і переселенцям. Серед пріоритетів влади – перерозподіл бюджетних коштів. Це, говорить мер, дозволить придбати 10 тролейбусів, люки для водоканалу та провести капітальні ремонти в 4 школах. Щодо мораторію на продаж майна у центральній частині міста, пояснює, залучати кошти слід з розумом. Міська рада не могильщик бізнесу, вона хоче тільки одного єдиного, щоб, по-перше, цей процес був прозорий, а по-друге, щоб, якщо ми продавали комунальні якісь приміщення, щоб ціна була обґрунтованою і відповідала тій ціні, яка є на ринку. Ну і найголовніше, щоб ми не продавали ті приміщення, які сьогодні приносять в бюджет з оренди достатньо велику кількість коштів. Прозорість влади мають забезпечити інформаційно насичені сайти структурних підрозділів мерії. Крім того, пропонується створення громадських експертних комісій, що діятимуть при депутатських. Відкритість допоможе забезпечити і новий департамент комунікації та інформаційної політики. Щоправда, він поки на папері. Ми не будемо чекати реформи згори, ми будемо децентралізацію влади робити вже сьогодні на місцях. Найголовнішим і сьогодні повинно бути для нас всіх, я сьогодні всім своїм підлеглим кажу, ми сьогодні починаємо працювати з лозунгом «З позаранку до світанку про громаду». Якщо ми будемо так працювати, то люди нас зрозуміють. Найбільше труднощів, звісно, із ЖКГ і дорогами, втім, з останніми, здається, визначилися. Якщо положити нормальну плітку і нормальну підложку, это как эксперимент в этом году делаем, потому что дешевле, чем асфальт. Единственное, что может быть только соль и удар этими молоточками и этими ломиками, вот это единственное. А машины выдерживают. Основная мета – это начать делать внутрибудинкові дороги, потому что их, люди говорят, что 20 лет дворы не бачили асфальт. Сколько? Ми поїдемо з вами, ви подивитесь на Прокоф'я 36, люди, я не хочу сказати, що падають в обморок, да? Люди просто, кажуть, що у мене там любовні заживе. Да? Ні, спочатку казали, що у мене там живе дитина, а хлопці кажуть, так у нього ж дитині 8 років, вона ж як вона там буде сама жити? Тоді кажуть, значить любовниця. Я офіційно заявляю, що на Харківській 1, на Прокоф'єва 36, на Прокоф'єва 31, на Прокоф'єва 25 любовниць у мене нет. Ціну на проїзд в маршрутках, говорить мер, в Україні тримають лише він та очільник Херсона. Усе тому, що немає обґрунтування підвищеному тарифу. Ті заяви про 4 гривні, я коли услышав, то це у мене визвало бурю емоцій,
и негодование, и злости. Почему не 5, почему не 6? І чому 4 гривні? От, якби це було так, що ось надали, ось дивіться, будь ласка, всі розрахунки, висновки, все, будь ласка. Щодо ліфтів, їх, переконаний Олександр Лисенко, мають обслуговувати сумські компанії «Сумиліфт» та «Рембут». Суми житло ж отримало від мерії шанс реабілітуватися, а сумчани – можливість самостійно обирати обслуговуючу компанію. У нас була можливість зупинити роботу цього підприємства, от, але я хочу сказати, що… Ну, по-перше, у нас зимовий період, підготовка до зимового періоду, і конкурс проводити сьогодні – це було все ж таки дуже ризиковано. І найголовніше, що сьогодні рішенням виконкому ми започаткували нову інституцію в Сумській міській раді – це управлінські компанії. Тобто понад 50% жителів будинку можуть змінити обслуговуючу організацію. Лише цього тижня таким правом скористалися 35 будинків. Якщо Суми житло отримало другий шанс, у департаменту містобудування його, скоріше за все, не буде. Земельні відносини і архітектура, ну, вони повинні контролювати один одного і один одному не давати можливості порушувати законодавство. Коли вони разом вирішує одна людина і архітектуру, і земельні відносини, то всі ці порушення, які є в місті, я зрозумів, чому вони відбуваються. Всі забудови будинків, ущільнення МАФів, магазинів, прибережних зон. Все це приймається рішення департаментом, комісія дає мовчазну згоду, вводять в оману депутатів Сумської міської ради і приймають рішення. Сьогодні, говорить очільник міста, в обласному центрі щонайменше 7 скандальних забудов. Аби уникнути протистояння жителів та будівельників, для новобудов слід віддавати околиці Сум. Крім того, якщо буде втілена в життя конституційна та адміністративна реформи, місто автоматично стане більшим. Та реформа, яка буде в 2016 році, вона значительно увеличить розміри нашого міста, розміри, можна сказати, сумської громади. От, вони будуть увеличені за рахунок всіх сіл, які знаходяться вокруг міста Суми. Тому ми сьогодні знімаємо проблему переговорів з Сумським районом, який, в принципі, то йде сьогодні на всі переговори. Наостанок Олександр Лисенко розповів про перспективу садиби Харитонинків та романтики. Першу, цілком вірогідно, місто може отримати в дарунок від Нацбанку. Другу – є шанс відновити. Анастасія Клименко, Валерій Коваленко, АТВ. Мінаєв проти Шульги. Екс-мер звинувачує губернатора у дерибані землі. На думку колишнього очільника Сум, голова облдержадміністрації причетний до незаконного виділення 110 гектарів у Сумському районі. Губернатор називає ці вислови наклепом. Дембельський корупційний акорд губернатора Шульги. Так називає свою прес-конференцію екс-мер Сум. Тут же пояснює, чому очільник області впав у немилість. Справа в землі. Ділянки у Лебединському напрямку Сумського району – єдина зона, куди може розвиватися обласний центр. Усі попередні керівники Сумщини, говорить Геннадій Мінаєв, це розуміли і територію не чіпали. Винятком, запевняє екс-мер, став Володимир Шульга. Мова йде про 110 гектарів землі, що, згідно інформації на сайті Держземагентства, віддані під садівництво. Пан Мінаєв намагався отримати у цьому відомстві копії наказів, що призвели до виділення землі, але безрезультатно. Втрачену землю він оцінює у 200 мільйонів гривень. Мені достовірно відомо о том, що в маї Шульги говорили о том, що на виході вже накази на виділення земельних ділянок. І Шульга не остановив цей процес. Поэтому я заявляю о том, що куратором со стороны обласних властей в этом бессовестном, в абсолютно кощунственном по отношению к громаде города Сумы и его развитию в дальнейшем является Шульга Владимир Петрович, его помощник Коваленко Александр Иванович. Дальше будет происходить очень, я прогнозирую, будет происходить очень быстрая перепродажа земли, чтобы появился набувач. Геннадій Мінаєв говорить, громада і народний депутат від Сумщини Олег Медуниця мають зробити усе, аби не допустити, щоб місто втратило єдину перспективну для розвитку територію. Нужно ставить таких зарвавшихся чинуш на свої міста, пусть вони відповідають по закону. Поэтому я вижу тільки одне розвиття ситуації. Прокуратура должна розслідувати вот эти корупційні действия, визнать оформление этих земельных делянок как никчемными
угодами, я там не знаю, как это правильно юридически назвать, и на основании вот этих всех процедур в суде, пока земельные участки еще не проданы, скасувати право власності на ці земельні ділянки. За коментарем ми звернулися до очільника області Володимира Шульги. Обвинувачення екс-мера він називає наклепом. По цьому плану він викреслив ті території, які на сьогоднішній день були 3 місяці тому назад колишнім, підкреслюю, колишнім керівником Держкомагентства роздерибанені. Моя реакція. Чиновник, який причетний до дерибана, він звільнений, і його функції виконує інша людина. Я звернувся до прокуратури з вимогою змінити прокурора, який займається додержанням наглядом за додержанням земельного законодавства. Я вважаю, що я зроблю все для того, щоб, якщо Мінаєв каже, що тут роздерибанили, і це підтвердиться, щоб всю землю повернути назад власність держави. Але я ж розумію, чому Мінаєв це робить сьогодні. Тому що він, мабуть, дізнався, що саме сьогодні стосовно міста Суми в мене є плани розвитку. І той проєкт, який він підписав у 2012 році, і саме ця земля була викреслена, я задаю питання, для чого? Я думаю, що в мене є думки, що за цю землю, мабуть, хотів сам Мінаєв щось отримати. На жаль, за панування пана Мінаєва понад 200 гектарів землі було роздерибанено в місті Суми. І це також питання, і він також знає, що з цього приводу зараз до прокуратури йдуть відповідні звернення. Тому йому не вдасться відвернути увагу від себе до інших. Володимир Шульга зазначив, що не збирається подавати на екс-мера до суду, бо немає на це ані часу, ані бажання. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТВ. Галузь машинобудування потребує термінового втручання держави. Це головна теза наради з питання підтримки енергетичного машинобудування Сумщини. Обласна влада пропонує направити у Київ низку пропозицій щодо заміщення експортної орієнтації галузі. Керівники ж сумських підприємств наголошують на необхідності більш дієвих заходів. За ініціативи губернатора на базі підприємства «Укрсметал» відбулася нарада за участі представників влади і керівників машинобудівних підприємств області. Володимир Шульга переконує, один із шляхів збереження потенціалу в галузі – заміщення експортної її орієнтації. Відповідні пропозиції закликає направити у Київ. Зрозуміло, що надмірна експортна орієнтація робить залежною нашу економіку від політичних подій. І в тій ситуації, які зараз перебуває Україна, особливо з ситуацією з нашим північним сусідом, зрозуміло, що це також впливає на ту ситуацію економічну, яка відбувається у нас в цьому секторі економіки. В той же час наші підприємства, які виготовляють свою продукцію на Сумщині, вони мають усі можливості задовольняти потреби підприємств паливно-енергетичного комплексу України в обладнанні для видобування та транспортування нафти і природного газу, а також постачання обладнання для будівництва та модернізації атомних, теплових та гідроелектростанцій тощо. Почесний президент концерну «Укрсметал» зазначає, заміщення експортної орієнтації може негативно позначитись на розвитку галузі. Окрім того, Росія не єдиний ринок, з яким можуть працювати машинобудівники. А навіщо втрачати, щоб потім надолуджувати? Якщо у нас сьогодні є Фрунзе, якщо у нас є насосник, якщо у нас на сьогоднішній день є об'єми збуту продукції, а я думаю, це не в меншій кількості 300-400 мільйонів гривень по місяцю, то ми що, повинні спочатку втратити, потім надолуджувати? Я думаю, що присутні тут ніхто з цим не погодиться. Може, давайте ми додамо сьогодні до експортної складової ще інші ринки збуту, і ми з області будемо експортувати не 300, не 400, там, не мільярд гривень, а будемо експортувати 1,5 чи 2. В свою чергу, голова правління обласної федерації роботодавців переконаний, обмежуватись загальними пропозиціями до керівництва держави не варто. Потрібно мати чітку програму дій щодо кожного сумського підприємства. Ми повинні сходити не із стандартної ситуації, що можна поговорити і на цьому все передадим в Кабмін, і там все бросять, будуть займатися цим питанням. Не будуть займатися. Тому нам потрібно мати
Владимир Петрович, я считаю, в области группу. На уровне руководства области нужно иметь постоянную программу действий. И на всех возможных и невозможных встречах с президентом нужно, чтобы это было доминирование. И это один из главных вопросов. Мы должны быть вместе сегодня, как никогда, решать эту проблему. Но без законодательного решения, поверьте, ничего не будет. Низку пропозицій озвучує керівник заводу імені Фрунзе Олексій Цимбал. На його думку, серед основних заходів, які має підтримати держава, законодавче затвердження участі у тендерах виключно українських підрядників. Обязать государственные субъекты хозяйственной деятельности осуществлять закупки товаров только напрямую у производителей или их официальных региональных представителей. Потому что уровень коррупции, который достиг по реализации этих проектов, откаты от 30 до 50%. Это рушит экономику, раз. А во-вторых, мы просто не можем это делать, потому что это аморально. А во-вторых, это противозаконно. Поэтому я призываю, это основное, что надо сегодня разрушить. И я думаю, что проблем тогда и у заказчика, и у производителя станет намного меньше. Присутній на нараді представник Міністерства економічного розвитку України зібрав пропозиції сумських посадовців і машинобудівників. У столиці їх обіцяють проаналізувати та надати уряду. Дмитро Сімененко, Руслан Павлов, АТВ. Вперше на Сумщині управління юстиції створює громадську раду. Новий орган буде моніторити діяльність органів юстиції, надавати пропозиції і конструктивну критику, а також сприяти формуванню правової стратегії регіону. Громадська рада, яка буде формуватися із представників правних кіл Сумщини, має стати однією з рушійних сил у справі повернення довіри людей до закону. У цьому переконаний очільник обласного управління юстиції Олександр Сугоняко. За його словами, рада буде не тільки прискіпливо стежити, але й допомагати у налагодженні ефективної роботи. Головне – це повернути у людей довіру до права. Це дуже важко зробити в наших умовах. Ви ж розумієте, коли суспільство пройшло через майдани, через загибель людей, коли зараз іде фактично війна на Сході, дуже важко пояснити пересічному громадянину, що він має дотримуватися закону. Коли він киває там на золотий батон там, і на інші негативні явища, які, на жаль, були в нашому суспільстві. Але ж іншого шляху, ми розуміємо, у нас немає. В свою чергу учасники робочої групи зі створення громадської ради зазначають, перелік завдань, які стоятимуть перед новим органом, має бути більш широким і включати в себе збереження соціальної стабільності регіону. Зараз йдуть реформи в державі, і соціальні взриви, мабуть, будуть вже восени. Зараз критичний стан серед промислових підприємств в області. СМПО «Фрунзе» на головній зупинці, «Хімпром» в стані банкрутства, «Селмі», по-моєму, вже вирізали все. А люди від нас требують якоїсь підтримки, вимагають підтримки. Тому давайте цей основний напрям поставимо в главу угла роботи громадської ради. До створення громадської ради треба підходити дуже відповідально, переконаний екс-очільник управління юстиції, а нині громадський активіст Володимир Лаврик. Якщо співпраця між громадою та відомством складеться, то і результати не змусять довго чекати на себе. Якщо це склеїться між собою, я думаю, за рік можна буде вже про щось говорити. Треба починати очищення безпреділу правового, який існує на сьогоднішній день в Україні. А ми знаємо, що реально сьогодні взагалі такого поняття, як правове поле України, в Україні існує. Одним із перших питань, які мають спільно опрацювати управління юстиції та громадська рада, переконаний очільник відомства, має стати зведення будівлі РАДСУ. На його переконання, там має розташуватись і центр з надання адміністративних послуг, який буде працювати за грузинським прикладом. Дмитро Сімененко, Руслан Павлов, АТВ. Сумський ЖЕК продовжує війну проти родини Харченків. Сім'ю колишнього курсанта Нахімовського училища, що не зрадив Україні, намагаються виселити з квартири, наданої у користування ОСББ. Людей вже лишили без світла та води. Це фотографії в день випускного із воєнного нашого ліцею, атестат і рекомендація із Генштабу о поступленні в воєнно-морську академію в Севастополі. Тоді ніхто й гадки не мав, що за 2 роки їх старший син Олексій Харченко стане національним героєм. Душу й тіло ми положимо за
Сьогодні родина хлопця однією ногою на вулиці. Квартирне питання для них стало руба в квітні. Після прохання керівництва ЖЕКу «Наш дім», де раніше працював батько курсанта, з'їхати, сім'я чемно склала валізи. Втім, звернувшись до Керманичі міста та області, з'ясувала – виселення підстав немає. Були ми на прийомі у міського голови Олександра Ніколаєвича. Була комісія. Так як дом ОСББ, він сказав, що вирішує питання вселення і виселення ОСББ. Справка о балансодержателі у мене теж є, балансодержатель суми житло. Получається, наш мер теж законом не знає, що ОСББ не має права нас заселяти, виселяти. У нас є протокол собрання. У нас є протокол собрання о тому, що жильці не проти нашого заселення. Є витяг із цивільного кодексу, що власники ОСББ володіють всім цим імуществом. Получається, наш дом не ОСББ зовсім, ОСББ просто на бумагі і ліка. Виселення за приписом ЖЕКу було лише квіточками у війні за 50 квадратних метрів. Пані Олена розповідає, згодом у хід пішли погрози з боку Олександра Шундера, майстера того самого ЖЕКу. Ви розбираєтесь з тим, що ваші підлеглі погрожують фізичною розправою, і певно вони це роблять, тому що знають, що ви не будете заперечувати. А хто підтверджує? Ну, нема питань на це, є органи. Є свідки, є органи, розбирайтесь, пожалуйста. Саша, не учула, це все було зберезно. Ну, це таке діло. Є свідки, є органи. Терпець урвався, коли родина повернулася в рідні стіни. Селились ми 1 числа, 1 июля нам було, скажімо так, запрещено пользуватися електроенергією, що ми, в принципі, виконували, не йшли на конфлікт. Вода, ми вселялись, води вже не було, вода була обрізана і завалені труби. От. Нам просто допомагають сусіди, тому що знають нас 13 років, все-таки срок теж не маленький. От. Так, скажімо, водоснабження у нас відбувається. Без світу ми живемо. Син хоче приїхати додому. Їхати куди? Ну, куди приїхати сину? Без світу, без води. На питання, хто винен і що робити, директор приватного ЖЕКу спочатку відмовчується. Згодом все стає на свої місця. Ми давали письмо, що це приміщення з 15.04 освобождено і далі. Знаючи, що це приміщення їм потрібне. Ні, ну потрібно, я ж кажу, я не проти. Я сама пішла до губернатора, щоб якось закріпити за ними це приміщення. Хіба я проти? Втім, обмовлюються. Дом був в нашій собственності до 2009 року. В 2009, согласно рішенню исполкома, він передан в комунальну собственність. Вместе з этими всіми підсобними помещеннями, ліфтовими шахтами, да, вместе з этими всіми. Но ніхто не отменял подсобного його принадлежності. Це приміщення для цього призначене, воно не житлове. І щоб якось людям надати його для житла, йому треба дати якийсь статус. То ли в оренду віддати як не житлове, то ли дати їм ордер на проживання. Хто має право давати його в оренду? Міська влада. Тим часом мати курсанта намагається забрати у ЖЕКа ключі від квартири. Ну я не знаю, Лена. Напишіть, мастер може під сільською покинути. Що тобі ці ключі дадуть? Під тиском громадськості директор робить телефонний дзвінок. Люба, скажи, пожалуйста, мастеру, хай ключі найде від приміщення 81Б і передасть у суми житло. Активісти, що прийшли підтримати родину Харченків, впевнені, директор ЖЕКу навмисно вставляє палки в колеса у квартирному питанні. Ключі! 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 По приїзду міліції пристрасті вщухають. Єдине питання – як повернути в оселю світло і воду. Я їм телефоную сама в понеділок після обіду, якщо це можливо, якимсь чином якось оформити чи… Це питання на контролі. Давайте тоді до вівторка, зустрінемося. Яке буде прийнято рішення? У мера. Вже наступного дня міський голова висловлює свою позицію. Це вже дійшло не тільки до мене, і до губернатора це дійшло. От, ми просто зібралися і вирішили питання, яким чином узаконити їх перебування в даній квартирі. Перше, переводимо в жиле. Друге, відомча квартира. Третє, він її отримає, як людина, яка відпрацювала там майже 10 років. Батьки сподіваються, за підтримки влади у квартирі таки з'являться і світло, і вода. А отже, їх син, курсант одеської мореходки Олексій Харченко, зможе приїхати додому. Ніна Паустовська, Сергій Митенко, АТВ.
Звання Героя України сумчанину Олександру Аніщенку. Аби ініціювати таке рішення президента, городяни зібрали понад 20 тисяч підписів. 5 травня він був битий кулею терористів під Слов'янськом. Ціною власного життя альфовець Олександр Аніщенко врятував інших. За такий вчинок звання героїв давали навіть у Велику Вітчизняну війну, говорить батько загиблого. Він же полковник, мог би і не йти спасати, мог сидіти в БТРі, або за БТРом, зі сторони командувати. Ну, в Саші такий характер, він не мог бросити своїх товаришів під пулями своїх ворогів. Орден Богдана Хмельницького 3-го ступеня посмертно. Така нагорода знайшла батьків Олександра. Але обставини, за яких загинув сумчанин, важать більше. Громадська організація «Сумщина» взялась збирати підписи городян з тим, аби направити їх до Києва. Лікарні, державні установи, громадські організації, сумчани ініціативу підтримали. За кілька тижнів назбирали понад 20 тисяч підписів. Люди почали йти самі. Прочитаю в інтернеті, сім'ями приходили, підписи свої ставили. Без стеснення ніхто не боявся. Давали номери телефонів, адреса, приводили друзів. Наступного тижня президент має ознайомитись із надісланими документами. У Сумах сподіваються, що підполковник Олександр Аніщенко отримає звання Героя України. Ярослава Тюбка, Руслан Павлов, ITV. У дружбі неспокійно. Довіра до табору, де кілька місяців живуть переселенці зі Сходу, похитнулася. Містом пішли чутки, ніби сумчани кормлять сепаратистів та їх родини. Самі ж біженці запевняють, це звичайнісінький наклеп. Ми вже не вперше знімаємо сюжет про біженців, про те, як сумчани з відкритими обіймами та серцями зустрічають переселенців зі східних областей. Частина з них живе в таборі відпочинку «Дружба». Уже кілька місяців завдяки активній підтримці небайдужих людей вони не знають потреби ні в чому. Та останнім часом охочих допомагати відчутно поменшало. Чому сумчани змінили милість на гнів, здогадуються й самі переселенці. Останніми днями містом гуляють чутки, нібито в дружбі прихистили сепаратистів. Люди думають, що тут живуть сепаратисти. Або сім'я сепаратистів, але це неправда. Ми всі за єдину Україну і підтримуємо цілісність України. Слухи ходять такі, оце що тут, вроді як жони сепаратистів, а мужія на барикадах, ні, ми тут цією сім'єю, і чоловік тут мій, так що ми не знаю я тут, хто такий, нікого, люди всі тікали від цих сепаратистів. Із своїх знань і своїх друзей, которые, по крайней мере, которые мы общались в Краматорске, которые за ДНР и за сепаратистов, то они, я вам скажу, это не их место пребывания. Я многих знаю, которые скрываются в Крыму. Потому что, ну, эти люди, знаете как, приветствуют это, и им больше нравится та часть, и они все туда едут. Поэтому, я думаю, мы бы были ненормальными людьми, если бы мы были сепаратистами и приехали сюда к вам скрываться и еще об этом распространять. Поэтому я говорю открыто, что мы за Украину. Дехто не стримує сліз, бо не розуміє, хто і чому вірність Україні ставить під сумнів. Ми, коли приїжджали сюди, їхали в автобусі. І от діти всі, і ми просто, ну, простите, ну отак, приліпали к стеклу, і ми просто, ну, взрослі плакали, а діти просто считали вот флаги. Я вам серйозно говорю. Просто считали флаги. Досі активність сумчан не знала меж. Їжа, одяг, техніка йшли сюди невпинним потоком. Нині в табір приїздять все рідше. Змін на собі не відчувають хіба що діти. У нас навіть все є, тому ми не просимо, щоб навозили, тому що у нас все є і навіть вже слишком багато. У нас вже прям сильно вже закалює і все таке. А от дорослі відчувають, що підтримка з боку сумчан гасне. Більше того, невідомі викопали дорожній вказівник дружби. Я дякую всім тим, хто до сьогоднішнього дня піклувався про нас. І я вірю, що це піклування відновиться, що люди будуть знову активні. На сьогоднішній день у нас потреба в продуктах харчування. Тобто, якщо одягом нас забезпечили, битовими якимись речами нас забезпечили, то продукти харчування – це те, що потрібно нам постійно. Хто та як живе в таборі, вперше приїхав подивитися і губернатор. У чутки про сепаратистів не вірить. Я вважаю, що ті сумчани, які надають допомогу, це патріоти. Тому що люди, які сьогодні сюди приїхали, вони втекли від пуль, вони втекли від сепаратистів і терористів, які сьогодні там
влаштували безлади, вони там мародерствують, вони забирають у людей гроші, машини, вони повністю безконтрольні від будь-якого впливу, ну, окрім, можливо, Російської Федерації. І зрозуміло, що людям, яким потрібно мирне небо, вони приїхали до нас. Небо над табором «Дружба» стало мирним для 75 людей, більшість з яких – діти. Чи зможуть Суми стати для них надійним прихистком, залежить від кожного з нас. Люблю Україну я. Наталка Лисенко, Руслан Павлов, АТВ. Все більше сумських магазинів позначають російські товари на своїх полицях. Як ставляться городяни до такої інформації та яким товарам віддають перевагу? Дізнавалася Анна Світлична. Я, мабуть, все-таки український би товар брала, якщо чесно. Зараз ситуація в країні така, що все-таки потрібно свого производителя підтримувати. Лучше український, звісно, щоб качество було нормальне і все буде отлично. Не обов'язково російське. Не принципіально, але віддав би предпочтення українському. У нас, по-моєму, всі нормальні товари наші. Поэтому... Ну що ж, за наші гроші вони будуть вооружатися і портити нам кров, розумієш? Да? Ну, я не придивлялась дуже так, щоб чи російські, чи українські. Я завжди купую те, що мені там до вподоби. Мені такі більш принципіально. На такому рівні ну, недоречно, мені здається, воювати з Росією. Краще тут у душі відчувати, що ти любиш свою землю, і воно все якось так налагодиться, на мою думку. А ну, взагалі ж я з Луганської області, я тут відпочиваю, збираюся додому вже скоро, на війну, так сказати. Але сподіваюся, що там все закінчиться до мого приїзду, або я привезу звідси, оце таке ваше благополуччя, тепло ваше, бо в нас і дощ там, і все таке. Надо покупати українське. Українські товари – це наш товар, а російські товари – це російський товар, точно так же і германський товар. Тому кожен себе вважаючий громадянин України має покупати український товар. Все. Надійний тил. Поки військові звільняють країну від сепаратистів, їх жінки та діти не сидять, склавши рук. Сумчанка Юлія Лесина написала пісню на підтримку свого чоловіка та всіх, хто ризикує життям на сході країни. Юля вже 2 місяці не бачила чоловіка, а її донька Олеся – батька. Дівчина знає, він виборює для них з мамою мирне небо. Та все одно сумує, як ніколи. Не хочеться, але з мене ще ніколи. З ними походи ходити, з мамою, з друзями. Малюнки кожен день йому нужно. А ще співає для нього пісні разом із мамою. Чекаю тебе, чекаю тебе, чекаю тебе, я чекаю тебе, чекаю тебе, чекаю я. Нині ж Юлія Лесина презентує відеокліп на пісню «Чекаю тебе», аби підтримати всіх чоловіків, які воюють, і всіх, хто вірно чекає на них вдома. Чекаю тебе. Чекаю довго і терпляче. Наш світ змінився дуже, дуже сильно. І саме завдяки цьому з'явилася і ця пісня. І ця пісня – це квінтесенція того, про що зараз благає і про що, на що сподівається вся Україна. Це всі благаємо ми про мир, про те, щоб наші чоловіки повернулися додому живими та здоровими. І про прихід війни, про благання миру – саме ця пісня. Пісня народилася кілька років тому, як весільна. Але саме зараз слова «Чекаю тебе» набули болючого значення. Записано твір, зізнається авторка, на швидку руч, під живий акомпанемент скрипки та гітари. Але від щирого серця. Я як музикант з точки зору цієї пісні, скажу, що можна було б її якби, зробити і намного ще цікавіше. І оркеструвати її можна було дуже красиво, і була б іная пісня. Ну, здесь вот так вот в быстрых таких условиях записалась, да, действительно, живые инструменты, и они, их мало, всего лишь 2 инструмента и каких-то там несколько штрихов. Відеосупровід до пісні змайстрували за кілька годин. Прем'єра кліпу стала прологом до благодійного концерту, який дозволив зібрати більше 20 тисяч гривень на підтримку сумських військових. Ці речі вони окрилюють і передають надію. Отже, вдалося людей підкомплектувати, забезпечити всім. Наші всі закупівлі, вони були спрямовані, знову ж таки, не на війну, вони всі мирні. Ми закупали спальники,
дизель-електростанції. От сьогодні рації. Сьогодні закуповуємо сітку рабицю для того, щоб батальйон міг уберегти мирних жителів від замінованих, значить, територій. Сумські бійці вже отримали провіант та почули написану для них пісню. А отже, знають, напевно, на них чекають. Татку, ми скучили за тобою. Я хочу кататися на велосипеді, ходити в походи з тобою і з мамою. Чому дорослі не розуміють, що дітям не потрібна війна? Я хочу, щоб над Україною був мир. Татко, повертайся скоріше додому з миром. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. Мальовничі Карпати або привітний Псел. Вже третій рік поспіль Фрунзе здійснює мрії городян про літній відпочинок. Варто лише написати невеличку розповідь про свою родину. Цього разу у конкурсі «Моя чудова сім'я» взяло участь більше 40 юних сумчан. Кому з них пощастить вирушити у гори, а хто стане володарем путівок у сонячну галявину та оздоровчий центр «Чайка», знають наші журналісти. Сьогодні замість звичних ділових паперів стіл директора заводу Фрунзе прикрашають зовсім інші документи. Перед Олексієм Цимбалом та головою профспілкового комітету Іваном Совгірою стоїть нелегке завдання – з-поміж десятків дитячих творів обрати найкраще. Перед цим кожну роботу слід ретельно вивчити і роздивитися. Аня, ти зробила уроки? Аня, помий посуд. Аня, побудь з Лукою. Аня. І так кожен день. А що ви хочете, коли окрім вас ще троє дітей? Необичне начало. Да. З юмором. Мальчик пише. Зараз тата вдома немає. Його призвали до армії. Він захищає Україну від бандитів-сепаратистів. Тож, от время накладає свій відпечаток і на дітські впечатлення. Різне сочинення. І да. З юмором, і з печалью. Да. Щодо змісту і форми – жодних обмежень. Саме тому серед розмаїття стилів і жанрів є навіть поезія. Ну, от з юмором. Забажав мій братик брата і звернувся до мами з татом. Всі бажання співпадали, сина знов запланували. Гарна то була ідейка. Червні збільшила сімейка. Безпосередні та по-дитячому щирі. Об'єктом дитячих переживань може стати усе, навіть незначна для дорослих подія. На кшталт дружби папуги і улюбленої кішки. Усе, що бентежить і радує дитячі душі, довіряють паперу, в тому числі найзаповітніші мрії. Знаєте, більше всього мене впечатлила дитяча непосередственность. Я лишній раз убедився в правоті от тих слов, що устами ребенка говорит истина. Детки молодцы, очень активно участвуют. Количество участников из года в год у нас растет. И я думаю, что скоро процедура принятия решения у нас растянется уже не на полдня, а на день, а то и два. Цього разу були й окремі призи, долю яких визначали виключно читачі шляхом народного голосування. Про свої симпатії вони повідомляли на гарячу лінію. Алло, доброго дня. Ви хочете проголосувати? А за який номер? Так, будь ласка, представтеся. Дякую, прийнято. На все добре. За тиждень голосування телефон встиг почервоніти від дзвінків, жартують фрунзенці. До інформаційного відділу за цей час їх надійшло більше 500. Це були друзі, знайомі, родичі, прості шанувальники маленьких авторів. В одній із категорій фаворит визначився майже відразу, а в інших боротьба тривала практично до останньої секунди голосування. Отож, у номінації «Симпатії читачів» перемогу здобули Ярослав Жученко, Софія Мартинченко і Каріна Кузнєцова. Почесні треті місця посіли Валерія Грабецька, Діана Чайка та Єлизавета Кузнєцова. Всіх цих дітей чекатимуть в оздоровчому дитячому центрі «Чайка». Володарі срібла, а це Ігор Бездідько, Єлизавета Журавель і Владислава Ткач, зі своїми родинами насолоджуватимуться літом на сонячній галявині. І суперпризи проєкту «Фрунзе здійснює мрії», незабутній сімейний відпочинок у мальовничих Карпатах цього року отримують Сергій Шапошник, Анастасія Щедренкова та Анна Бойченко. Всіх переможців разом із батьками ПАД «Сумське НВО імені Фрунзе» запрошує 15 липня о 9:00 на підприємство за заслуженими нагородами. Анна Світлична, Сергій Митенко, АТВ. Це був підсумковий об'єктив. У студії працював Сергій Діденко. Гарних вихідних. Залишайтеся на АТВ.